В цьому відео хочу розповісти, чим я займався минулий місяць. Оце зараз на екрані виноград, який я укоріняв, починаючи із початку березня. Що можу сказати, що найкраще укоріняється такі сорти, як Лора та Аркадія. Трошки гірше Прозорий, а також є ще такі сорта, як Байконур та Кішміш Юпітер. Укоріняються дуже погано. Деякі я, так скажемо, прогавив і не наклеїв бірочки. Тому деякі кущики прийдеться вже з часом розбиратися, що це за виноград. Ну а деякі, ось, наприклад, Байконур, він ще не наростив своє коріння, тому стоїть поки що просто в воді. Зараз вже знаходжусь в своєму саду. Гарно пташки співають. І ось цікава така річ. На ожині не спало навіть торішнє листя. Ось один кущ, а ось інший. Отака в нас була цього року зима. Це сорт Хелена, а отут два куща, це Торнфрі. На Торнфрі листя злетіло. Там, де в мене пропало деревце персика, повністю його викопав та посадив сюди свою хурму, яку я вирощував із косточки. Ця хурма десь до 50 см, і побачимо, що з неї буде. Зробив я місяць десь назад повністю обрізку саду цього участку та біля своїх батьків. Не став я знімати це все на відео, не було в мене бажання і натхнення, як кажуть. На персик ось саме на цьому вже такі розові бутони, які починають ще чуть-чуть, і вони відкриються. І якщо вдарить мороз, це буде дуже нехорошо. Такий персик, це, по-моєму, 2 роки йому, цьому деревцю, а він уже цвіте. А це ось така маленька сливка або олича. Це починається їй 3-й рік, а вона вже заклала плодову бруньку. Буде дуже цікаво, що таке маленьке деревце зацвіте, а ще цікавіше, якщо зав'яже плоди. В тому місці, де у мене вимокла малина, тут та близько 10 метрів, я зробив ось такий насип. Тобто підняв таку грядку, зробив сантиметрів 20, можливо навіть і вище. І пересадив сюди всю малину, яка тут осталась жива. Це близько 20 кущів. Думаю, що вже на такій високій грядці вона не буде вимокати. Деякі люди писали мені у коментаріях, де я обрізав ось цю грушку, ну та інші. Писали, що ти робиш, ти ж загубив деревце. Але дивіться, це деревце уже 3-й рік починається, а воно хоче зацвісти. От така грушка. Це, здається, чи секує, чи кокосує. Подивимося. Якщо, звичайно, мене продавці не обманули. А оце груша вже 5-річна. Було декілька плодів у тому році, та вони недовисіли із-за великого вітру. Тут плодових бруньок навіть не зможу порахувати, мабуть, більше як 200 штук. Так що побачимо, як вона буде цвісти, і можливо в цьому році погода буде краща і зав'яжеться на ній трошки більше. А оцю яблуню я буду переформовувати саме зараз, тому що я вже показував, гілка ось одна першого ярусу дуже пошкоджена. Знизу вибило ось таку гілочку допоміжну, на яку я буду, так скажемо, переформовувати цю яблуню. У верхній частині, не знаю, як там на камеру буде видно, трошки зацепив такий сажистий грибок. І оця верхній провідник виріс тільки в тому році десь на 20 см. Якби хоча б виріс десь сантиметрів на 60, то можливо я все-таки оцю верхню частину і не зрізав би. Тому що, ну, трошки жалко мені, все-таки є плодова почка, і можливо в
було б отримати в цьому році деякий урожай. Хоча на інших яблунях дуже багато плодових почок, тому все ж таки мені, мабуть, буде вигідніше все-таки переформувати цю яблуню у цьому році. Тоді із оцього, із оцієї гілочки вже в цьому році виросте така, більш-менш сформується яблуня і перший ярус, і виросте новий центральний провідник. Тому що ось у цьому місці, починаючи ось звідси і аж до цього місця, сантиметрів, мабуть, 30 буде пошкодженої кори. Якщо взяти оце площину навколо цього стовбура, то це десь третя частина пошкоджена. Тобто це дерево все одно рано чи пізно пропаде. Воно буде не додавати урожаю, верхня частина буде не доотримувати поживних речовин, тому я все ж таки вирішив зразу її переформувати. Зараз я її зріжу та покажу, що в мене вийшло. Залишу я ось трошки до цього місця, все ж таки оставлю і зріжу десь ось в цьому місці, щоб ця гілочка була сюди трошки підв'язана і вона мала більш вертикальний такий вигляд. Зрізав я це деревце і все ж таки дивлюсь, що недаремно я це зробив. Тому що буквально 5 мм тільки живої тканини, а вся середина, видно там, мабуть, вона вже засохла. Тобто з цього деревця все одно нічого не було. А так, із цієї гілочки я вирощу нове деревце. Оцей пеньок, який я залишив, я чуть пізніше, десь можливо в наступному році, я його зріжу. Десь ось в цьому місці так. Щоб він помалу затягувався. Так, ну і ще плюс з тієї гілочки я нарізав собі десь 10 черенків. І хочу в наступному відео зробити прививку на тому деревці, де я в тому році збирав сорт якоби Golden Delicious. Хоча я сумніваюся, що це саме той сорт. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До наступної зустрічі.